Наступний припинок – футбольный манеж. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Как позбегнуть падения подчас поездки у городским пассажирским транспорте, тримайтеся за поручень. Припинок – футбольний манеж. Наступний припинок – площа державного стяга. Наступний припинок – площа державного стяга. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Падчас працы кондиционеров у салонах пассажирского транспорта просьба форточки не отчинять. Припинок – площа державного стяга. Наступний припинок – республіканський центр тенісу. Спасибо, одну остановочку. Спасибо большое. Наступний припинок – республіканський центр тенісу. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – республіканський центр тенісу. Наступний припинок – Комсомольське озеро. Наступний припинок – Комсомольское озеро. Осторожно, двери зачиняются.
Комсомольское озеро. Наступний припинок Гвардейское. Наступний припинок Гвардейское. Осторожно, двері зачиняються. Поважання пасажирів. Падчас праці кондиціонерів у салонах пасажирського транспорту просьбу форточки не отчинять. Припинок Гвардейское. Наступний припинок гостиниця Юбілейний. Наступний припинок гостиниця Юбілейний. Осторожно, двері зачиняються. Припинок гостиниця Юбілейний. Наступний припинок замок.